В ефірі прес-центр. Я Олена Андрющенко. Вітаю. І сьогодні ми поговоримо про те, як у Дніпрі та Дніпропетровській області борються з наркозлочинністю. У нас у студії Олександр Войтенко, начальник управління по боротьбі з наркозлочинністю Головного управління Національної поліції України у Дніпропетровській області. Вітаю. Добрий день. Тож, по-перше, хотілося б почути про проблему з наркозлочинністю взагалі. Ну, дійсно, хочу сказати, що в місті Дніпро та Дніпропетровській області це надзвичайно питання стоїть дуже гостро, і така проблема дійсно існує, як в Дніпрі, так і є в нашій області місто Кривий Ріг, в якому, на жаль, дійсно і виготовляють, і збувають в надзвичайно великій кількості наркотичні засоби. Це проблема, я вважаю, дуже велика для нашої області, і з цією проблемою ми боремося в складі управління протидії наркозлочинності, але я вважаю, що ця проблема суспільства і нашої області, і боротьбу з в протидії наркозлочинності потрібно, щоб здійснювали також громадяни області, і якщо є у кого якась інформація там, чи якісь, ну, хтось знає про те, що там сусіди чи знайомі розповсюджують чи виготовляють наркотичні засоби, то, звичайно, звертайтесь до управління протидії наркозлочинності. Ми завжди реагуємо на такі звернення там, чи заяви, і, відповідно, максимально в короткий термін проводимо заходи по документуванню таких протиправних діянь. А розкажіть, будь ласка, про найгучніші справи, які були розкриті останнім часом. Ну, ті справи, які розкриваються, звісно, вони є, але ну, для нашої області це, так сказати, капля в морі, тому що проблема надзвичайно велика. Останнім часом це, ну, актуальна проблема розповсюдження наркотиків через мережу інтернет. Тобто, коли воно відбувається безконтактним шляхом, тобто особа, яка замовляє наркотики, він безпосередньо не спілкується з тією особою, яка збуває ці наркотики. І є певні складності в документуванні таких злочинів, тому що документування займає певний період часу. Звичайно, там громадянам, у громадян є бажання, щоб там за один чи за два дні ми побороли цю злочинність, але, на жаль, є певні моменти процесуальні. Ми в першу чергу керуємося законами, там Кримінальний кодекс, кримінально-процесуальний, і якщо ми документуємо не в рамках закону, то притягнути до кримінальної відповідальності таких осіб в кінечному разі, ну, ми не можемо. Значить, що хотілося повідомити про наші, так сказати, останні резонансні справи, які були задокументовані. Значить, в березні поточного року спільно з співробітниками Управління Служби безпеки України нами була задокументована злочинна діяльність організованої злочинної групи осіб, котрі розповсюджували прекурсори фенілнітропропен на території не тільки Дніпропетровської області, а на території всієї держави. Особи, які мали намір придбати такий прекурсор, вони могли в інтернет-ресурсі на форумах побачити цю об'яву, замовити певну кількість і перевести грошові кошти на відповідний рахунок.
в подальшому їм через там Нову пошту чи Інтайм направлялися ці прекурсори для виготовлення в подальшому метамфетаміну, вже, так сказати, готового наркотику. Вказана група діяла на протязі, тобто документування йшло десь півтора роки. Були проведені обшуки у вказаних фігурантів, значить, по результатам яких було вилучено обладнання для виготовлення вказаних прекурсорів, значить, три лабораторії з дорогим обладнанням. Також було вилучено біля 5 тонн прекурсорів, з яких в подальшому мали намір виготовляти наркотичні засоби. Ну, це один з таких прикладів, коли документувала злочинна діяльність, яка здійснювалася через інтернет. Тобто ми розуміємо, що так, на протязі тривалого часу ми документували, але швидше це не ті часи, коли там один наркоман продав там з рук в руки другому наркоману, все, ми їх затримали і вже закінчений злочин і все. Тобто постійно бачимо, злочинці розвиваються, використовують месенджери, телеграми, ватсапи, і тому нам також доводиться удосконалювати свою діяльність і навички, щоб документувати таку злочинну діяльність. Значить, в поточному році також робота у нас іде по всій області. Значить, остання реалізація – це в місті Кам'янське. Була задокументована злочинна діяльність групи осіб, котрі займалися виготовленням та розповсюдженням опію ацетильованого. До складу групи входило 5 осіб. Десь місячний обіг грошових коштів від незаконного збуту наркотиків складав десь біля 2 мільйонів гривень. Тобто, це для Кам'янського великі суми, і для невеликого містечка, якщо ми задумаємося, то ви розумієте, скільки осіб, які вживають наркотичні засоби. Що ще хотілося сказати? З таких із останніх реалізацій також проводимо обшуки, якщо у нас ми володіємо інформацією, що особи займаються там виготовленням чи розповсюдженням наркотичних засобів там чи психотропних речовин, то відпрацьовуємо проведення обшуків. І як бачимо, що до виготовлення та розповсюдження мають причетні не тільки там, як говориться, раніше засуджені там чи наркозалежні особи. От в поточному році ми провели обшуки в колишніх своїх співробітників, які займали не останні посади в ще тоді міліції. І по результатами обшуків були вилучені біля 50 грамів амфетаміну. Тобто ми розуміємо, що така кількість особи не зберігали для власного споживання, а вони зберігали її для подальшого збуту. Скажіть, будь ласка, як карається наркозлочинність? Значить, коли документується злочинна діяльність, то в кінцевому рахунку притягуємо до кримінальної відповідальності за статтею 307 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає від 5 до 12 років з конфіскації майна. Тобто відповідальність дійсно велика, але особи, які займаються
цієї діяльності, ну, вони, на жаль, не бояться, тому що отримують великі кошти. Як ми бачимо, купують дорогостоящі там будинки, автомобілі і, на жаль, не задумуються там про тих дітей, які вживають ці наркотичні засоби. Будь ласка, а яка у вас профілактична робота? Тобто я маю на увазі робота з рекламою наркоторговців, яка, я думаю, що її досить багато по місту Дніпро і по інших містах України. Ну, поряд з тим, що діяльність груп цих документується нами, то також проводиться профілактична робота спільно з громадськістю. Ми проводимо акції, направлені там на замальовування цих надписів, які, ну, кожен громадянин іде і по місту бачить якісь надписи там на будинках, якихось парканах, то постійно з цим стикається. Тому проводимо спільно з громадськістю, організовуємо такі заходи і зафарбовуємо. Я вважаю, що навіть якщо там ми зафарбували одну цю надпис і якась із осіб не змогла там зателефонувати чи побачити цей сайт і зайти і взяти наркотики, то це вже якийсь маленький плюс в нашій роботі взагалі, не тільки поліції, але всього суспільства. А розкажіть ще трішки про діяльність в аптеках, коли от люди дійсно купують якісь наркотичні речовини без рецепту. Наскільки це поширено і як ви працюєте з цими аптеками? Так, ну, останнім часом я бачу таку тенденцію, що є в нас, ну, активісти, в більшості випадках ми з ними спілкуємося, вони нам надають інформацію, і ми спільно документуємо таку діяльність. Тобто велика кількість аптечних закладів у нас на території області. І аптечні заклади мають право продавати певну кількість лікарських засобів, котрі містять в своєму складі кодеїн-фосфат. Ну, тобто ці таблетки можуть використовуватися для виготовлення наркотиків. Постійно проводимо відпрацювання цих аптечних закладів. Вони мають право продажу згідно рецепту, але більшість, ну, є деякі аптеки, котрі продають, закривають на це очі і, так сказати, продають, щоб заробити більше якісь кошти. Постійно відпрацьовуємо аптеки спільно з громадськістю, спільно з активістами. От в цьому році ми провели обшуки, і під час яких було вилучено 4500 пігулок кодеїновмісних лікарських засобів. Але от хочу застерегти тих осіб, котрі, ну, вся діяльність повинна базуватися на законі, на в першу чергу, не порушуючи закон. Тобто, якщо там, як більшість активістів забігли до аптеки і там знайшли якісь препарати, більшість аптек мають право продавати ці препарати, але вони повинні продаватися по відповідному рецепту. Тобто цю діяльність потрібно, згідно чинного законодавства, задокументувати, щоб притягнути до кримінальної відповідальності. А не так, що ми забігли в якусь аптеку, побачили, говоримо, що от все, вони незаконно торгують, там продають якісь препарати, в кінечному результаті, ну, воно ні до чого не приводить, і ми не притягуємо до кримінальної відповідальності, тому що суд не вбачає в цих діях ознак складу злочину. І на цьому все закінчується.
І вказана аптека в подальшому також вона продовжує продавати ці лікарські засоби. Пане Олександре, а розкажіть, будь ласка, про найпоширеніші методи продажу наркотиків. От наскільки мені відомо, що наркоторгівці навіть пересилають новою поштою. Це так? Так. Ну, от на даний час проблемою, як я вже до цього говорив, це через розповсюдження через інтернет. Тобто, ну, люба особа, там, неповнолітня навіть, сидячи вдома все, може зайти там, на якийсь форум там, і на якийсь сайт, який ми бачимо там, по місту ці написи, і замовити собі, проплатити на відповідні кошти, на відповідну картку і отримати в подальшому наркотичні там засоби чи психотропні речовини. Але в області, ну, це на даний час це дуже поширено. І ті сайти, які, наприклад, замовляють з яких сайтів, то не обов'язково, що це організатори цього знаходяться в місті Дніпрі там, чи в Криві, можуть знаходитися в Одесі, в Києві, в Харкові, а продаж здійснюється по всій Україні. Ну, точно так же сайти можуть знаходитися, організатори і сайту знаходитись в Дніпрі, а продаж здійснюється на території всієї України. Але поряд з тим здійснюється продаж і там з рук в руки. От в цьому році ми задокументували злочинну діяльність групи осіб в Кривому Розі, котрі здійснювали продаж з автомобілів. Тобто в них було там біля 7 автомобілів, постійно пересувалися по території Кривого Рогу, значить, і можна було по номеру телефону замовити метамфетамін. Ти замовляєш, підходиш там в обумовлене місце, під'їздив автомобіль, із автомобіля ти передаєш грошові кошти, а тобі дають наркотики. Була задокументована спільно з Департаментом протидії наркозлочинності, були проведені обшуки, 10 осіб було арештовано, ну, в подальшому проводиться робота. Тобто постійно йде робота, постійно документується діяльність злочинних груп, але для нашої області це надзвичайно велика проблема. І цю проблему ми можемо боротися тільки спільно. Спільно з громадськістю, спільно з населенням, які дійсно, я за той час, який нетривалий, перебуваю в цій посаді, дійсно люди деякі приходять, звертаються, пишуть заяви там, і повідомляють, там, що сусід, там, знаємо, що здійснює продаж чи виготовлення. Дуже багато фактів, котрі дійсно підтверджуються, і проводились мероприємства, обшуки і притягували до кримінальної відповідальності. Ну, велика кількість, дійсно, це не підтверджується, і котрі люди звертаються, але воно... Дякую, пане Олександр. На цій ноті ми завершуємо, адже ефірний час уже майже скінчився. Але я буду дуже рада вас бачити наступного разу з новою інформацією про успішні розкриття злочинів. Телеглядачам бажаю гарного дня та чудового настрою. В студії працювала Олена Андрющенко. До побачення, до наступних зустрічей.